Друзі, всім миру, ми в Перепелятнику і сьогодні розкриємо дуже важну тему інкубаційних яєць і як сформувати сім'ї, щоб у вас було гарне потомство і все у вас водилося, і все було добре, і щоб росли крупненькі яйценосці і на м'ясо, і на яйце. Так, ну, почнемо. Поважимо, яка повинна бути вага у маточного поголов'я. Ну, зараз почнемо. Так, це у нас молоденьке маточне стадо. Одне і друге. Оце сформували ми їх недавно. Це вони тільки розносяться. Поначалу вони несуть, що попало. І маленькі, і здоровенні, і каряві, і, коротше, які попало яйця. Ну, це таке. Це дві недільки десь. Вони оце понесуть такі яєчка. Далі вже будуть нести все в порядку, хороші яйця. На інкубацію йдуть яйця, рекомендовано, від 13 до 16 грам. Хоча ми вдома ложимо і 12-грамові, якщо вони не каряві, такі, ну, такої форми, просто чуть-чуть меншенькі, то нормально з них вилуплюються. З них ще краще вилуплюються курчата. Трошки вони ізначально менші, а в ітогі вони всі однакові. В ітогі вони ось вже не відлічиш, що вони там якісь різні. По вазі вони, в принципі, одинакові. Звісно, є ісключення, всякі вилупки, які не хочуть то їсти, то вони такі балвані, то просто грибуться в кормушки, а їсти не їдять. Так, ну що, зараз включаємо ваги. Так, нуль. Ну, зараз почнемо відсюди, зараз поймаємо. І будемо важити. Зараз глянемо, хто це. Це пацан. Видно бульбаху ан'яку. Це пацанчики. Будуть тільки, може, вириватися. Не виривайся. Ну, 395 грам. 395 грам. Це дівчинка. Ну, посить ти, секундочку, посить. Ну, от чого ти балуєшся? Диви, яка змія. Щас корито візьму, будеш в кориті важитися. 445. Їм по 3 місяці. Іменно оцьому стаду по 3 місяці. Може там і більші є, але я беру підряд. Стой. Все, що попало вже, нажало. Ну, 445, 50. В общем, примерно 450 грам. Молодші можуть бути трошки менші, там по 400 грам. Ці хлопчики десь по 350, ну вони ще підростуть. Вони ще підростуть. Це дівчинка. Це вони тільки-тільки, це їм по 2 місяці. Вони ще і не рознеслися толком. Ну важко тобі оце 2 секунди постоять. Ну да, 360 десь. Коротше, балвані капець. Ну, примерно така вага, ми вибираємо ізначально, це зараз 350, 400 грам. Вони чуть-чуть поправляться ось, і там у 2 місяці і неділька вже почнемо з них збір інкубаційних яєць. Ну, а на даний момент у нас оце одне стадо, друге стадо, оце техасів. Ідуть на плід і тут. Оце раз, два, три. І чотири. Вообще, шість стад племенних. Це ребята ждуть уже. Їм время прийшло вирізатися. Опа, один упав. Один вилетів. Це ребята ідуть на м'ясо. Зараз, хто любить копченості,
Ми робимо дуже смачні копчені перепілки. Хто вже пробував, не дасть збрехати. Ну, я предупреждав, що не хочеш по-хорошому. Будемо по-поганому, значить. Отак. Ну, от, 330 грам. Це пацанчик. Це пацанчик. Дівчатка, як правило, більші. Це їм, да, нема ще їм, це два місяці їм немає. Коротше, воно стрибає вже, що попало, показує. Скажу, десь 350, около, по 350 грам. Дівчатка будуть чуть побільші, де самих більших. Дівчат я трохи подкидав. Коротше, там всі підряд, поки на яєчка вони. Несуть яєчка воно на їду. Ну, в общем, так, це молодняк. Молодняк жовторотики. Це вони 26.02, а сьогодні 10. Ну, дві неділі їм. Оце їм по дві недільки. Цим по дві недільки. Ці в нас чуть-чуть старші, десь на недільку. Це їм три неділі. Ну, а тим місяць. Місяць і трошки, цим також. Вони 1.02, це їм місяць і 10 днів, да, виходить? Місяць і 10 днів. Ну, місяць і 10 днів, зараз ми поважимо, скільки курчонок важив у місяць і 10 днів. Це 40 днів. Тихенько. Ну, 300 грам. 300 грам у 40 днів. Такий курчонок. Мабуть, дівчатка. Такі результати. Ми свої ж інкубаційні яйця також використовуємо свої. Ті, що йдуть на продаж. Усі з одного ящика. Собираємо всі в один ящик. І потім і на продаж, і собі в інкубатори беремо одні й ті ж. Нічого ніхто не перебирає. Так, скільки... Ой, чого ви тікаєте? Чумоходи. Ох, і чумоходи. Ні, тільки пособирав, вони опять потікали. Іди. Вроді всіх пособирав. Стрибають прямо на голови. Прямо на голови стрибають. Це... англійська чорна. Решили ще одну породу собі додати. Англійську чорну замовили, вилупились. Так що скоро будуть яєчка інкубаційні і англійської чорної. Бо в будь-якому випадку будемо оставляти маточне поголов'я з них. Так що будуть. Так що будуть. Ну, в общем, кому потрібні інкубаційні яєчка. Фенікси. Це фенікси молоденькі. Нова сім'я. Це у мене вже старенькі тут несуть. Ну і це, що, зважить фенікса. Ну, фенікси, звісно, не зрівняються із техасцями, ну але... Але зараз побачимо, що воно тут. Фенікс. Фенікс, це і десь 4 місяці. Ну, 317 грам. Так, це дівчатка. Це дівка. Ось хлопчик. Ці відрізняються по кольору. Техасів тих не відлічиш. 315. В общем, фенікси і техасці в даний момент. Є інкубаційні яйця. Трошки черга. Десь пару неділок є черга. Так що кому потрібно, замовляйте заранше. І будемо відправляти. Відправляємо в утепленому пінопластом ящику. Гарно упаковані, то доходять всі отлично. Отгуки хороші. Добре, всім миру, добра. До наступних зустрічей. Пока-пока.